Запчастини для швидкісних мотоциклів, які беруть участь у перегонах світового рівня, випускають на підприємстві, що знаходиться у Житомирі. Про специфіку виробництва такої продукції, вимоги європейського ринку і відмінності ведення бізнесу в Україні та ЄС розповів власник підприємства «Суперспрокс». Драйв та швидкість, сміливість та прагнення перемогти. У мотоспорті важлива кожна деталь. Мало хто знає, але у Житомирі вже 10 років виробляють запчастини для популярних швидкісних мотоциклів. В Житомирі ми виробляємо зірочки до ланцюгових передач для гоночних нестандартних мотоциклів. А отже, наша компанія орієнтована на найвищий ринковий сегмент спортивних мотоциклів. Ми поєднуємо два різних метали, щоб представити споживачу одночасно міцний та легкий продукт. Ми використовуємо алюміній у центрі, щоб зменшити обертальну масу, та сталь на зовнішній стороні зірочки, де розміщується ланцюг, щоб забезпечити міцну поверхню для тривалого використання. Даний тип мотоцикла має дуже швидкий знос деталей. Він призначений для перегонів у складних умовах. Отже, ми розробили технологію, яка поєднує легкість алюмінієвої зірочки з міцністю сталевої. Компанія «Суперспрокс» була заснована у Великобританії ще у 1959 році батьком діджея Роджером Мофлінгом. У Житомирі виробництво відкрили у 2008-му. Ми не хотіли починати бізнес в столиці, в Києві, тому що ми знаємо з нашого досвіду, що впроваджувати виробництво у столиці важко. Інфляція заробітної плати занадто швидка, і вона чинить вплив на інші економічні фактори. Тому більш зручно, щоб виробничі потужності знаходилися поблизу великого міста, а не в його межах. І Житомир – це перший обласний центр біля Києва з західного боку. Крім Житомира, «Суперспрокс» також має свої заводи у Чехії та Польщі. Власник пригадує, в Україні їм довелося стикатися з труднощами, починаючи від пошуку будівлі, закінчуючи підбором кваліфікованих працівників. Усе було досить складно спочатку. Якщо це не твоя рідна країна і ти хочеш налагодити виробництво певної продукції, ти не знаєш людей, ти не знаєш бюрократичні процедури і в тебе немає місцевих партнерів. Тоді ти просто йдеш повільно, крок за кроком. Ми знайшли занедбану будівлю і реконстрували її під нас. Це був найважчий крок для нас. Важко було знайти вже готове для виробництва приміщення. Якщо компанія не транснаціональна, якщо вона малих чи середніх розмірів, найважчим є пошук відповідної будівлі. Я думаю, знайти хороших працівників не так складно. Можливо, потрібен лише час, щоб знайти дійсно надійних та стабільних людей. Ми не змінили нічого в нашій філософії ведення бізнесу з першого дня і донині. Ви запитали мене, чи є різниця між веденням бізнесу в Україні сьогодні порівняно з 2008-2009 роками. Звичайно, тепер простіше. Стало менше обмежень та заборон для іноземного бізнесу, і ми відчуваємо більшу підтримку з боку житомирської місцевої влади. Велику увагу компанія приділяє якості своєї продукції, тож постійно вдосконалює технології, конструкції і методи виробництва. Деталі, що виробляються у Житомирі, в Україні не продаються. Уся продукція експортується. Ми експортуємо свою продукцію в понад 26 країн світу. Ми постачаємо в усі країни, де люди мають достатні доходи, щоб їздити на такому типі мотоциклів. І ми розуміємо, що оскільки ринок стає все більш вимогливим і у людей з'являється більше грошей, попит на якість стає вищим. Ми не працюємо на менш вимогливих ринках, де доходи нижчі, оскільки наш тип продукту надто технічний та дорогий для менш розвинених ринків. Продукція компанії «Суперспрокс» – нішева, що вимагає особливого підходу у пошуку ринків збуту. Ми рекламуємо нашу компанію на світових перегонах, тому ми підтримуємо команди відомих виробників. Ми працюємо з Honda та Yamaha в Японії та європейським виробником під назвою KTM. Це компанії, які виробляють найкращі мотоцикли та беруть участь в найвищому рівні перегонів на чемпіонаті світу. Саме так ми просуваємо наш бренд – за допомогою асоціації з найвідомішими компаніями. І саме тому в нас вже більше 65 чемпіонів світу, які їздили з нашими зірочками протягом цих 59 років. Маючи 10-річний досвід роботи в Україні, власник компанії переконаний, Житомир є перспективним містом, тож планує розвивати завод. Наш план на майбутнє полягає в тому, щоб розробити та запровадити більше технологічних процесів в Україні. Сьогодні ми можемо виробити продукт, готовий лише на 60%, напівфабрикат. Без кольору, без технічної фінішної обробки, і ми хочемо представити ці процеси в Україні в найближчі 5 років. Це буде досить складно, оскільки від нас очікується постійно високий рівень якості, а вищеописані процеси поки тут не існують. Ми повинні будемо імпортувати машини, знаходити та навчати людей, можливо, за кордоном, і самостійно розвивати нові
процеси. З українськими підприємцями, які прагнуть продавати свою продукцію у Євросоюзі, діджей охоче ділиться секретами. Ми вважаємо, є лише одна стратегія – бути послідовними, надавати постійно якісне обслуговування, якщо ви працюєте в сфері послуг, та підтримувати постійну якість продукту, якщо ви постачаєте товар. І це найголовніше. Українська тенденція в бізнесі – це постійні зміни цін в бік збільшення. І це може статися за одну мить. Або зміни договірних умов за один момент. Це дуже турбує європейців та й кожного, хто хоче придбати послугу чи товар. Ми шукаємо послідовності. Прикладом може бути хліб. Якщо ми хочемо купити хліб сьогодні, то хочеться думати, що хліб обійдеться сьогодні так само, як це було вчора. І якість сьогодні така ж, як і вчора. Якщо ціна та якість постійно змінюються, то люди будуть змушені шукати альтернативу. Так можна втратити бізнес. І це те, що європейський ринок хоче від українських компаній. Послідовної і постійної якості та сервісу. Це єдиний спосіб досягти успіху на 10, 20 або 60 років.